Фестиваль талантів проходить на Дніпропетровщині вже третій рік поспіль. Відбірковий тур через карантин був онлайн. Кожен учасник мав записати відео свого номеру і надіслати його на адресу оргкомітету. Вже вдруге взяв участь у конкурсі пан Денис. До Петропавлівського району чоловік переїхав з Луганщини. На фестивалі співав патріотичний реп. В пісні зізнався у коханні Україні. Як враження? Позитивні, перехвилювались, звісно, хвилювання було. То нічого страшного. Ви знаєте, любов до країни лежить у серці. Тим паче, що ми з окупованої території приїхали, переїхали сюди, працюємо тут, розмовляємо українською мовою і ми любимо Україну. У конкурсі пан Денис не переміг, однак його виступ зачепив аудиторію і він отримав приз глядацьких симпатій. Зізнається, взяло гору хвилювання, однак він не засмучується. Каже, наступного року повернеться за призовим місцем. Щоб пам'ятали, хто ми є, чиї ми діти, щоб не стидались ми землі, на якій нам жити. Косилися поля і заводи працювали, щоб діти в ленці клопоти не знали. А от юні учасники колективу «Грація» дотанцювалися до першого місця. Для свого виступу обрали венський вальс. Хореографиня гуртка Христина каже, найскладніше для дітлахів було відпрацювати кожен рух, адже через карантин довго не репетирували. Вони не думали, переможуть чи ні, однак першому місцю зраділи. Говорять, фестиваль став чудовою можливістю для дітлахів продемонструвати свої таланти. Ми не гналися за першим місцем, ми просто отримали удовольствие. Во-первых, ми отримали огромний опыт і удовольствие в такому форматі відео. Дистанционном конкурсе получается. И не было цели идти на призовое место или первое. Мы просто делали то, что любим делать, то, чем живем. Вот, как-то так, и все получилось. Танцювальні номери, кулінарні шедеври, художній розпис та співи – цими талантами дивували учасники обласного фестивалю. Його організатори – Дніпропетровська обласна рада та громадська організація «Жінки плюс». На адресу оргкомітету надійшло майже 200 заявок – 47 об'єднаних громад Дніпропетровщини. Фестиваль складався із двох частин. Перша частина – це була онлайн-голосування, коли кожен вболівальник, кожен член територіальної громади міг сам голосувати, віддавати голос за свою громаду. І другий етап – це вже коли конкурсна комісія обирала друге і третє місце. Голосування на сайті оргкомітету обласного фестивалю талантів завершилося 12 серпня. До фіналу відібрали 10 конкурсантів. Сьогодні пройшла церемонія нагородження, де переможці отримали свої заслужені нагороди. Вікторія Вахрушина, Кирило Ан, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».